Мир вашу дому. Сьогодні коротко про пасинкування помідорів. В пазухах помідорів виростають такі пасинки, які треба обломувати. Отак. Я обломую пальцями в одну другу сторону, і воно не пошкоджує основному помідору. Маленькі такі можна робити. Коли виросте отакий пасинок великий, ви зазівалися, то його, він має вже міцні волокна, його треба просто обрізати. Маємо отак. Також отак. Такі маленькі обломуємо легенько. Є ще така ситуація, інколи треба обламати листочок помідора, особливо ті, які ростуть знизу. Їх треба ламати зразу вверх. І якщо не зламався донизу, цей зламався зразу. Інколи, коли ви робите пасинкування, кожен раз пасники з'являються тільки вверху. Але не треба заспокоїтися, завжди перевіряти нижні ряди, нижні шари помідорів. От дивіться, оцей пасунок вже був пасинкований, виріс з самого низу. І його треба пасинкувати. Так само отут. Обломуємо, нема потреби ножницями, а може й треба. Такі ламаємо руками. От і все, що треба пасинкувати, знати про пасинкування.